Добрий день, українці! На деокупованих територіях Житомирської, Запорізької, Київської, Миколаївської, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей розташовано понад 11 тисяч населених пунктів. Понад 3 тисячі з них перебували або ще перебувають під окупацією. Наразі деокуповано 919 населених пунктів. 29% з них вже активували роботу органів місцевого самоврядування та їхніх виконавчих органів. 192 населені пункти розпочали роботу гуманітарних штабів. Цим опікуються обласні військові адміністрації спільно з ДСНС. У 70 проведено розмінування територій. Відкрито тимчасовий міст в стоянці. Завдяки переправі розблоковано рух між Києвом та Житомиром. До Бородянки прибули 15 модульних будинків для проживання співробітників ДСНС та волонтерів, які займаються відбудовою. Вже замовлено такі модулі для Київської, Сумської та Чернігівської областей. В частині Харківської області ще й досі тривають бої, проте регіон активно відновлює свою інфраструктуру. Звільнено від окупантів селища Вільхівка та Малорогань, де вже навіть відновили електропостачання у 140 споживачів. З споживачів. Страси 03 від Харкова до звільного Чугуєва вивезли 30 одиниць понівеченого військового та цивільного транспорту. Дорожники регулярно проводять аварійний ремонт автошляхів в містах попадання ворожої артилерії. На Сумщині майже 50 тисяч абонентів знову можуть вімкнути світло, послуги відновлено у всіх населених пунктах області, крім чотирьох, водою забезпечені майже півтори тисячі населених пунктів. Чернігівська область активно відновлюється після бойових дій. Електропостачання відновлено на 97%. Вода є майже у всьому регіоні, крім Чернігова, де зруйновано три з п'яти водопровідних помпових станцій. Розміновані села Ягідне, Лукашівка, Нова Басань, Новий Биків та частково Чернігів. Дорожники поступово розчищають трасу М-01. Після запеклих боїв тут було чимало спаленої техніки окупанта, уламків від снарядів, вже очищено 25 кілометрів. Усього за час бойових дій у Чернігівській області було пошкоджено понад 600 кілометрів доріг та зруйновано 20 мостів. Трьома з них відновлено тимчасовий проїзд. На півночі Житомирської області замість зруйнованих окупантами мостів створено три тимчасові переправи: два мости через річку Ірша у місті Малин. Та ще один через річку Грезля між селами Народницької громади для доставки продуктів, ліків гуманітарної допомоги до звільнених населених пунктів. За один тиждень Укрзалізниця відновила залізничне сполучення між Києвом та Черніговим і Ніжином, частково відновлено експрес за напрямком Харків Суми. Зараз йде відновлення залізничного моста у Київській області. До роботи залучені залізничники Львівського мостобудівельного поїзда, а також фахівці Державної служби транспорту. 336 деокупованих населених пунктів відновили роботу Національної поліції. Відновлюється критична інфраструктура, деокуповані населені пункти вже відновили газове забезпечення понад 280 населених пунктів, постачання електроенергії понад 300 населених пунктів. Водопостачання та водовідведення відновлено на 29%. Роботу АЗС поновлено у 83 населених пунктах. 335 населених пунктів вже мають послуги мобільного зв'язку, 256 населених пунктів відновили роботу медичних закладів, 152 відкрили продовольчі магазини. Установи та заклади з надання соціальних послуг відновили роботу у понад 250 населених пунктах. Укрпошта відновила надання своїх послуг у 74 населених пунктах з 900 деокупованих. Президент України Володимир Зеленський, команда Офіса, президента уряд, Комітет Верховної Ради, Українські аналітичні центри, міжнародні аудитори працюють над планом післявоєнного відновлення та розвитку країни. Основні напрями, що закладені в план відбудова країни на всіх рівнях: безпековому, економічному, інфраструктурному та соціальному. Працюємо 24 на 7, щоб всі якнайшвидше могли повернутися додому. Слава Україні!